Росія вже понад 2 роки веде повномасштабну війну в Україні. І увесь цей час за кордоном побутує думка, що Росія не може програти. Як пише CNN, навіть сьогодні, коли Україна утримує свої позиції вже понад 2 роки повномасштабної війни, серед прихильників Росії на Заході переважає думка, що Росія зрештою має перемогти. Однак Росія може програти, і вона повинна програти заради всього світу і заради себе самої, зазначає видання. Як пише CNN, успіх Москви не на полі бою, а в нашій свідомості. Цитую: «Якщо щось здається неможливим, ми не можемо уявити, що може статися далі. І тому навіть серед прихильників України існує тенденція вважати, що найкращим рішенням буде нічия. Таке мислення нереалістичне». Водночас вказує видання питання в тому, хто переможе і з якими наслідками. Якщо переможе Росія, наслідки будуть жахливими. Ризик масштабнішої війни в Європі, більша ймовірність китайської авантюри в Тихому океані, ослаблення міжнародного правового порядку загалом, ймовірне розповсюдження ядерної зброї, втрата віри в демократію, наголошується в статті. При цьому програвати війни – це нормально для Росії. І зазвичай це змушувало росіян задуматися і провести реформи. Так, поразка в Криму 1856 року змусила самодержавство покінчити з кріпосним правом. Програш Росії Японії 1905 року призвів до революції. Невдача СРСР в Афганістані призвела до реформ Горбачова і відповідно до закінчення Холодної війни. Росія може програти цю війну і повинна заради самих росіян. Перемога над Росією означає не тільки кінець безглуздим втратам молодих життів в Україні. Це ще й єдиний шанс Росії стати постімперською країною, країною, де можливі реформи, де самі росіяни можуть бути захищені законом і мати право голосу. Поразка в Україні – це історичний шанс Росії на нормальне життя, як скажуть росіяни, які хочуть демократії та верховенства закону, зазначає CNN. Тим часом у російському місті Салават, що у Башкортостані, через влучання безпілотника на підприємстві, яке належить Газпрому, виникла пожежа. Про це повідомляє Радіо Свобода. Як повідомила низка телеграм-каналів, зокрема «Меж» і «База», причиною пожежі стало влучання безпілотника. Згодом про атаку безпілотника повідомив глава Республіки Башкортостан Радій Хабіров. Постраждалих за попередніми даними немає. Цитую: «Безпілотник здійснив атаку на промзону міста Салават, після якої сталося задимлення в районі однієї з установок підприємства «Газпром» «Нафтохім Салават». Підприємство працює в штатному режимі, стверджує Хабіров. За даними «База», безпілотник вдарив в установку каталітичного крекінгу. Займання невелике, тому працівників не евакуйовували. Завод працює в штатному режимі, пише канал, публікуючи кадри того, що сталося. Відео публікує також «Меж Баташ». Як зазначає видання, це перша подібна подія в Башкортостані з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні. Офіційно російська влада поки що не стверджує, що безпілотник був українським, а від кордону України до Башкортостану понад 1000 кілометрів. Раніше, як стверджувалося, українські безпілотники вже завдавали ударів по об'єктах у таких віддалених регіонах Росії, як Вологодська, Ніжногородська області і Татарстан. За останні кілька місяців українські безпілотники атакували понад десяток нафтопереробних заводів і нафтобаз на території Росії. Також цієї ночі відбулася успішна операція ударних безпілотників СБУ, які вразили 2 нафтобази в селі Юрівка біля Анапи в Краснодарському краї, Росія. Про це повідомили кореспонденти УНІАН, поінформовані джерела. Зазначається, що ці нафтобази є перевалочними для постачання пального російським військам у Криму, оскільки знаходяться неподалік півострова. Російські ресурси поширюють відео пожеж, які виникли внаслідок прильотів. Місцева влада каже, що їх ліквідовують 62 людини і 100 одиниць техніки, а це значить, що палає потужно. Сезон бавовн на російських НПЗ та нафтобазах в розпалі. СБУ і надалі зменшуватиме економічний та логістичний потенціал Росії для ведення війни, зазначило поінформоване джерело. Якщо говорити взагалом про удари по нафтобазах на території Росії, то, як повідомляв раніше і УНІАН, сьогодні, знову ж таки, наголошу, вночі російська влада Краснодарського краю Росії повідомила про атаку українських безпілотників на нафтобазу в селі під Анапою. Згодом російські телеграм-канали повідомили, що були атаковані 2 нафтобази, розташовані за 2 кілометри одна від одної. Так, один безпілотник атакував нафтобазу ТОВ «Лукойл», внаслідок чого один резервуар із нафтою було пошкоджено, стався витік палива, але пожежа не виникла. Водночас ще 7 безпілотників атакували вже сусідню нафтобазу ТОВ «Темп», яка спеціалізується на зберіганні мазуту. На нафтобазі загорілося 3 цистерни з мазутом.